Доброго дня, шановні пасічники. Ось ми дочекалися на свою пасіку поповнення нашого парку медогонок. Замовили медогонку в Меліся 93. Велике вже привезли ми її. Велике дякую Володимиру Малікову, замовлення через нього робили. Це медогонка радіалка на 40 рамок. Повністю нержавійка. Нержавійка 304. Привід. Використали дотаційні кошти. Дякуємо державі. Ось така медогоночка, повністю нержавійка. З пульт управління, кришки. Ось 40 рамочок. У нас рамочки єгошинські, перерізано під замовлення робили вирізи. Тому що стандартні йдуть на 26, мабуть, а тут у нас під наші рамочки. Перерізається, все під замовлення робиться. А по поводу сертифікації? І виконана вона із нержавіючої сталі 304, якщо я не помилюсь, яка сертифікується в Європі. 410, вона не є не сертифікована, і всі вироби, якщо робиться експортно в варіанті, то вони йдуть з 304 нержавійки. Тобто, якщо в подальшому якась можлива сертифікація буде приміщень, да, виробничих, то вона, так, так, то вона проходить. Да, так, вона проходить сертифікацію. Ну, вже будемо запускати її в сезоні, випробувати її буде. Ну, у нас буде дві медогонки працювати. Одна на 300 рамки, да? А да. Друга на 145. Ну, і та на 145 також буде. Ну. Якщо держава дасть дотацію в цьому році, на яке обладнання плануєш витратити ці гроші? Як то кажуть, час покаже. Як кажуть, скажи про свої плани, насміши Бога. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступних відео.